Значи, цей базар на Біваті, пам'ятаєте, відкривався базар на Біваті. Базар на Біваті закрився. Цього базару на Біваті вже нема. Це не в результаті боротьби якоїсь великої з базарами. Це трапилось природнім чином. В ринкових умовах. Тобто капіталізм сам розставився на свої місця. Приємно, що тепер на Біваті, навіть коли нема світла, іноді буває тепла вода в деяких краник, а в деяких не буває. Давно не було коментарів про те, що в жовтих скриньках. Напевно, всі бачили відео, коли ми заглядали тут. Зараз ще будуть питати, чому на смітниках сині смуги. Ваші версії озвучують. А зараз в парку дивимося на територію Кришталевого. А в нас кому цікаво є відео, де ми дивимося з території Кришталевого на парк. У нас є вся, абсолютно вся територія Кришталевого відзнята в трьох серіях. Ну і повім ще кілька оглядів Кришталевого в різні пори року. Зима, осінь, літо, весна. Кому цікаво, у нас є відео з території абсолютно всіх санаторіїв у Трускавці. В тій чи іншій мірі, більше чи менше.
більше чи менше самих відео. Одне чи кілька. В різну пору року чи в одну. Але абсолютно зі всіх санаторіїв, територій у нас є відео, тому кому цікаво, можна йти, подивитися, зрозуміти для себе, куди краще приїжджати чи не приїжджати. Та, я розумію, що абсолютно зі всіх вулиць Трускавця є відео, ще буквально завершальні акорди нам підказав наш друг Дімка Ісаєв, що у нас не було відзнято, і ми довідзняли це минулого року. Трускавець є весь. Вже казали, і майже весь є Дрогобич. Тобто Дрогобич теж є весь. Основні вулиці Дрогобича теж всі відзняти. Можна мандрувати Дрогобичем. Часто бувають такі коментарі від людей, які 10, 20, 30, 50 років не були в Трускавці і в Дрогобич. Вони дивляться відео, пишуть свої враження. Це цікаво читати. А як цікаво ці відео буде дивитися за 10, 20, 30, 50 років, коли Трускавець, Дрогобич зміняться. Зі Львова у нас є дуже багато відео, не втомлююсь нагадувати. Ну, не всі вулиці Львова, самі розумієте. Львів набагато більше міста, у нас не всі вулиці Львова є. Але теж центр є весь, прилеглі до центру вулиці є всі. Магістральні вулиці теж, я маю на увазі. Городоцька, Стрийська, Зелена. Личаківська, проспект Чорновола, Богдана Хмельницького. Ці всі вулиці у нас теж є. Мазепи. Ці всі вулиці у нас є. Є показані після ремонту Бандери вулиця. Та інші. Орлика. Пекарська. Теж там був масштабний ремонт. У нас є відео під час ремонту, після ремонту. Пасічної нема, але буде скоро. Ну, аж таких місць, як Хмельницький, Ужгород, Тернопіль, Франківськ. Швидше для ознайомлення є центральні, так звані, туристичні частини цих міст. Точно так, як Сандер, наприклад. Стрий. З цих міст менше їду. Але є курорти. Тобто окремий розділ це курорти. Це Моршин у нас є. Дуже багато відео. Східниця. Дуже багато відео. В різну пору року, в різний час. Ярем, Числавське. Так само гірські курорти. Теж дуже-дуже багато відео. Тому переглядайте.